Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Міноборони РБ повідомили, що особовий склад підготує техніку до бойового застосування і обладнає стартові позиції. Один із ракетних підрозділів армії Білорусі висунувся в призначений район. Про це в п'ятницю. 24 лютого повідомляє прес-служба Міністерства оборони Республіки Білорусь. В оборонному відомстві РБ зазначили, що рух комплексу здійснюється в межах заходів бойової готовності. Особовий склад має відпрацювати комплекс заходів із обладнання району стартових позицій і підготувати техніку до бойового застосування, сказано в прес-релізі. Нагадаємо, за даними звіту Інституту вивчення війни ISW від 23 лютого, Кремль намагається втягнути Білорусь у війну з Україною. 23 лютого в ОК «Північ» повідомили, що біля кордону з Чернігівською областю помічено рух колон військової техніки без розпізнавальних знаків із живою силою, одягненою в піксель, схожий на форму Збройних сил України. У командуванні заявили, що мета фальшивих операцій – звинуватити Києва в порушенні територіальної цілісності неназваної країни. Аналітики ISW переконані, що йдеться про Білорусь. Того ж дня, 23 лютого, Олександр Лукашенко заявив, що на кордонах із Польщею, Литвою та Україною немає концентрації військ для нападу на Білорусь. Він заявив, що Мінськ попередив Україну та Захід, що в разі вторгнення на територію РБ гостро реагуватиме. В той же час польська влада прийняла рішення вислати білоруського аташе з питань оборони у Польщі. Найближчим часом білоруський військовий аташе залишить Польщу. Прес-секретар МЗС Ясіна також повідомив, що територію Білорусі вже залишили офіцер прикордонної варти Польщі та двоє співробітників польського консульства у Гродно. Цьому передувало те, що Польща прийняла рішення закрити рух у пункті пропуску «Бобрівники» на кордоні з Білоруссю. В той же час Лукашенко розуміє, що зараз він єдина людина в Білорусі, яка може забезпечити, гарантувати Путіну контроль над Білоруссю. Немає жодного більш проросійського і лояльного політика. Гібридна окупація Білорусі відбувається вже досить давно, з 1996 року. Коли прийшов до влади Лукашенко і почав процеси інтеграції Білорусі та Росії, була створена союзна держава, Білорусь приєдналася до ОДКБ. І під цими двома союзами Білорусь вводила російські війська. Білоруську економіку ставили під контроль російською в залежність від російської. Але 2021-2022 років ця залежність Білорусі від Росії досягла свого піку. Ми зараз бачимо, що через Лукашенка Росії вдалося практично поставити під контроль усі сфери функціонування білоруської держави. Присутній військовий контингент до 12 тисяч людей. Синхронізуються закони, кожного місяця відбуваються зміни в білоруському законодавстві, аби наблизити його до російського. А на місце знищених бізнесів, громадських організацій, медіа приходять російські, які просувають свої наративи. Тому незалежно від того, справжній цей план чи ні, процес поглинання Білорусі руками Лукашенка вже відбувається. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!